Офіс у Лисиничах. Міська розширила свою юрисдикцію до об'єднання у Львівській ОТГ ще до набуття закону. Що за цим стоїть та до чого може призвести майбутнє львівської громади разом із Садовим? Дивіться у сюжеті. Від 1 січня 2021 року львівська громада стане більшою. До Львівської ОТГ долучать Брюховичі, Винники, Лисиничі, Підбірці та інші населені пункти. А це, наприклад, означатиме вплив та рішення виконавчого комітету на будівництво. Лише за минулий рік у Львові побудовано більше новобудов, аніж за весь період незалежності. Того року у місті з'явилось аж 95 будинків площею понад 1 мільйон квадратних метрів. Це більше, ніж у всіх містах України. Майбутні львів'яни мають знати, що за півтора року аудиторська служба виявила порушення у тендерах Львівської міської ради на 902 мільйони гривень. А впливати за новим законодавством на рішення виконкому громаді буде майже неможливо. Ми з Лисиничами і з Підбірцями вже є спільна родина, але ми не чекаємо початку нового року, а оцей прекрасний ЦНАП – це як такий подарунок від громади міста, щоб люди вже могли тут оформляти всі документи, отримувати будь-яку інформацію. Воно вже спростить життя людям. Зараз відкрито офіс львівської громади у Лисиничах. Споруду, візуально подібну на самочинні, з якими бореться міська влада, назвали мобільною будівлею. Займалися піаром, у нас гарне місто, бренд, ми малюємо картинки, ми приймаємо десятки стратегій, за яку жодно, ніхто не відзвітувався. Це я чітко заявляю публічно, тому що я перевіряв, нема звіту по жодній стратегії. Піар, піар, піар. До чого ми дійшли? На чому ми будемо далі піаритися? Ну, львів'яни мають зрозуміти, що треба вибирати людину, яка не буде займатися піаром, яка буде займатися вирішенням проблем міста. Шлях львівської ОТГ стелений скандалами. Наприкінці травня уряд затвердив перспективний план формування територій громад Львівської області. До Львівської ОТГ, окрім Львова, входять ще 17 прилеглих населених пунктів. Однак не всі зраділи від такого щастя. Прихильники утворення окремої Брюховицької ОТГ скерували свої звернення до уряду та влаштували пікети з перекриттям траси, вимагаючи дозволити від'єднання Брюхович від Львова. Захисники Винників також виїжджали на акції та добуваються правди вже у судах. Навіть за останнім опитуванням від Комунального інституту міста, лише 1/5 львів'ян цілком підтримують створення Львівської ОТГ. Ростислав Камеристов, «Час новин», «П'ятий канал», Львів.